З нами на зв'язку Вадим Мисник, речник оперативного командування оперативно-територіального угруповання військ «Сіверське». Пане Вадиме, вітаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Вадиме, чи можна від вас дізнатись оперативну інформацію в зоні відповідальності вашого угруповання? Так. Це саме Сумська, Чернігівська область, північний кордон України з Російською Федерацією. Обстановка цілком контрольована силами оборони України. Ворог дотримується своєї незмінної тактики, обстрілюючи населені пункти прикордоння вздовж всієї смуги кордону. Тобто він не концентрує в якомусь окремому напрямку. Але ми спостерігаємо вже третій тиждень певне зменшення цих обстрілів. Наприклад, за останню добу це було 24 обстріли. Здебільшого ворог використовує артилерію різного калібру і активно застосовує ударно-безпілотні апарати і впівдрони. Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, наскільки активно ворог проводить ротацію бойового складу, підтягує резерви? І з нашого боку, чи ведеться укріплення рубежів для того, щоб не дозволити російській армії перетнути певну межу? Так, ворог постійно здійснює ротаційні заходи. Ми відслідковуємо пересування його техніки, особового складу. Навіть вони поширюють і в відкритих джерелах, які підрозділи заїжджають. Начебто хочуть так тримати нас в напрузі, щоб ми в очікуванні як наступальних дій. Ми, в свою чергу, укріплюємо всі стратегічні напрямки вже додатковими засобами оборони. Тобто оборонна система, вона відбудована, але ми її посилюємо, розглядаємо певні стратегічні напрямки, де ворог може застосувати саме наступальні дії. І навіть ми відслідковуємо при пересуванні ворога безпосередньо до смуги державного кордону і наносимо вже зараз ураження противнику. Це наше завдання є – нанесення максимального ураження, не дати заходу вглиб на нашу територію. Власне, пане Вадиме, так, я думав, можливо, трохи більше подробиць від вас почути. Знов-таки, з цих же відкритих джерел ми вже бачили ось ці враження, які відбуваються з іншого боку російсько-українського кордону в районі Сумщини якраз. Щось додасте, можливо, трохи більше кольорів? Чи достатньо цього? Я і раніше про це казав в загальній інформації. Були такі і навіть і відео, що і там і пару танків вони намагалися підсунутися до смуги кордону саме державного. Ми не даємо їм створювати якісь навіть невеликі підрозділи. Одразу виявляємо, намагаємося максимально давати урону цим силам. Якщо це більш масштабно вони роблять, то, значить, і масштабно отримують на горіхи відповідь від нас. Так. Пане Вадиме, ми певним чином досить багато говоримо про інженерно-фортифікаційні споруди з нашого боку. Скажіть, будь ласка, чи спостерігається робота додаткова, так, робота по облаштуванню кордону окупантами? Так, вони постійно теж проводять фортифікаційні роботи, вони укріплюються, теж мінують зі свого боку смугу кордону. Тобто вони проводять всі оборонні такі заходи так само. Ну, в принципі, зеркальна вся смуга кордону, це сотні кілометрів. Так само є і підрозділи, які вони перекидають. Вони здебільшого мають на меті саме обороняти свою територію. Тобто не тільки ми рахуємо, що там наступальні якісь підрозділи заходять. Дозволю ще одне. Давай. Пане Вадиме, тут просто повітряні сили попереджають мешканців Миколаївщини про повітряну тривогу. Є уточнення, що зафіксовані ворожі безпілотні літальні апарати, ймовірно, розвідувальні. Працює ППО, пишуть повітряні сили Збройних сил України. Пане Вадиме, ще коротке питання з приводу активності саме розвідувальних дронів в районі Сумщини. Ворог постійно активно застосовує такі засоби.
Тут вже робота наших засобів радіоелектронної боротьби, щоб не давати їм працювати, заходити в глиб території. І також ми знищуємо за можливості такі безпілотні апарати. Пане Вадиме, ми вдячні вам за те, що ви були з нами на зв'язку, за оперативну інформацію. Нагадаємо, це був Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» про ситуацію на цьому рубежі.